З чого виготовляють молоко? Питання на перший погляд дивне, однак люди на вулицях впевнені, натурального молока на полицях магазинів сьогодні не знайти. Наші журналісти дізнавалися думку запоріжців щодо натуральності та користі сучасної молочної продукції та відшукали в нашому місті промислове виробництво натурального молока. Купити молоко у великому місті, де немає ферм та ніхто не тримає корів, можливо лише в двох варіантах. У бабусі на ринку під виглядом домашнього молока та молочну продукцію, представлену на полицях магазинів. От тільки на базарах немає гарантій, а купуючи молоко в пакетах, люди впевнені – воно не натуральне. Воно все гадость, хімія. Почему? Із чого його роблять? З порошка. Пакетироване, як чого? З молока? Ні, не з молока. С химикатов, с порошка с какого-то. Я не покупаю, я только на базаре покупаю молоко. Та якщо в магазині хоч маркування виробника є і в разі низької якості продукти можна поскаржитись, то на базарі – лотерея. Тут взагалі невідоме походження молока, його якість та користь. Якщо молоко не прокисає, значить в його щось домішане. От в домашнє молоко. Воно ж повинно 2 дні, а тоді хороший кисляк. А якщо воно не кисляк, а якась жижа, та ще й запах, то це ж не те. Це ви таке домашнє купили? Оце я таке домашнє купила. Тож де тоді справжнє молоко? Спеціалісти молочного цеху комбінату харчування акціонерного товариства «Моторсіч» пояснили нам процес виготовлення молока. Говорять, як правило, виробники молоко все ж роблять з натуральної сировини, а не з порошка. Для того, чтобы сделать килограмм сухого молока, нужно 14 килограмм жидкого молока. Інша справа, що деякі недобросовісні виробники можуть розбавити його водою або додати рослинні жири, щоб підвищити його жирність, консерванти, щоб збільшити строк придатності. А от на підприємстві «Моторсіч» дуже жорстко витримують стандарти якості та виробництва молока. Молоко привозять до цеху цистернами з сіл Запорізької області. Перш ніж прийняти молоко, пробу з цистерни віддають в лабораторію, де фахівці визначають його фізико-хімічні та органолептичні показники. Здесь происходит термическая обработка молока, пастеризация. Пастеризация происходит при температуре 82 плюс-минус 2 градуса. Потім молоко охолоджують до 6 градусів та фасують у стерильні пакети. Ось так і виходить смачне і корисне молоко, яке з задоволенням п'ють і діти, і дорослі, варять каші і молочні супи, а також використовують для випічки. Срок годности нашей продукции говорит о его натуральности. И каков же срок у молока? 72 часа. Нашу продукцию можно употреблять и маленьким детям. И употребляют маленькие дети нашу продукцию. Молоко, сметану и творожок наш. Тож, в Запорізькій області є принаймні одне виробництво, де роблять натуральне молоко. А з нього вже й сметану, ряженку, сир та кефіри. До речі, для кисломолочних продуктів тут використовують власні закваски, бо мають власну лабораторію, де вирощують корисні живі культури молочнокислих бактерій. Молочна продукція підприємства «Моторсіч» щоденно реалізується біля прохідних заводу та в торгівельних точках міста.